Євроремонт, меблі, телевізор, холодильник, кондиціонер, санвузол з душем у таких покращених побутових умовах відтепер можуть перебувати особи, взяті під варту у Закарпатській установі виконання покарань номер 9 в Ужгороді. Щоправда, скористатися ними можна за гроші, послуга платна. За добу 524-25 гривень, значить, за тиждень 1800 гривень і за місяць 3305-3500 гривень. Будь-яка особа може через інтернет придбати подарункові сертифікати. Значить, якщо подарувати її знайомому або людині, яку там взяли під варту, якщо людина не потрапила до нас з тих чи інших об'єктивних причин, якщо за неї було внесено заставу по рішенню суду, якщо вона вийшла з ІТТ або з поліції на волю, значить ці кошти протягом 6 місяців, якщо не поміщається особа, вони йдуть у благодійну, в дохід установи, на яку було проплачено. Одна двомісна готова повністю, друга тримісна на 85% залишилось укомплектувати меблями. В установі презентували дві VIP-камери. Це для порівняння умови перебування в звичайній камері. Наразі під вартою в Закарпатській установі виконання покарань номер 9 – 382 особи, максимальна кількість – понад 5000 ліжкомість. Якщо бажаючих перебувати в покращених камерах буде багато, адже їх всього дві, то рішення прийматиме комісія. Відбір буде проходити таким методом. Значить, комісія нашої установи сідає, розглядає, чи не було стягнення в того чи іншого ув'язнення, чи не було порушення режимних вимог, чи не було вилучення заборонених предметів за час перебування його установи. І, виходячи з цього, будемо розглядати вже, хто першочергово буде заходити, чия заява скоріше надійшла, і яка поведінка того чи іншого ув'язнення в нашій установі, чи немає якоїсь дерорганізації, чи немає конфліктних словесних перепалки з адміністрацією і так далі, так далі. Якщо людина себе ввічливо, чемно веде. Цю новацію запровадили в рамках експериментального проєкту Міністерства юстиції щодо надання платних послуг. З надання поліпшених побутових умов та харчування особам, взятим під варту у слідчих ізоляторах Державної кримінально-виконавчої служби України, що почав діяти з 24 липня цього року. Знаковий крок, оскільки по всій Україні, ви знаєте, іде відкриття таких камер в установах виконання покарань. І Ужгородська установа також не є винятком в цьому плані. І найближчим часом ми плануємо ще такі камери відкрити в Івано-Франківську, Луцьку, Рівному. Практично весь західний регіон в установах виконання покарань, де тримаються не засуджені особи, а до яких просто застосовано запобіжний захід тримання під вартою, можуть скористатись такою послугою. Наразі у пілотному проєкті беруть участь 19 державних установ, таких як Київський, Львівський, Чернігівський, Рівненський та Луцький слідчі ізолятори, Запорізький, Харківський, Полтавський, Сумський та Старобільський, Хмельницький і Чернівецький СІЗО, Вілянська установа покарань номер 11, Дніпровська номер 4, Житомирська номер 8, також Вінницька номер 1, Чортківська 26, Івано-Франківська номер 12 та, власне, Закарпатська установа виконання покарань номер 9. Кошти від надання платних послуг підуть на потреби цих установ.